Відкриття вийшло пафосним. Славік упився за півгодини. Сан Санич попросив охорону слідкувати за ним. Гога сказав усім розслабитись. Славік голосно співав і цілувався з представниками податкової. Типовим був діалог на зразок цього. 100 баксів? Ні. 200? Ні. 300? І так, поки у бандита не урвався терпець, і він не перейде до кулаків і зброї. Сексуальність – це ще не найголовніше в житті. Юр, що ти читаєш? Я читаю, як і коли розповідати своїм дітям про секс. От якраз про це і поговоримо сьогодні вранку на трьох. Про літературу. Так. Друзі, ранок на трьох триває. Сьогодні у нас така особлива тема. Ми сьогодні говоримо про літературу. І Еріка зараз вам розкаже, кого ж ми запросили з гостей для того, щоб поговорити про літературу. Ой, ми в гості запросили чудову жінку, красиву, розумну, а це ж які начитано. І ще й нашу дуже хорошу знайому і подругу. Друзі, зустрічайте Тетяна Пилипець, директор Львівської обласної бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку! Доброго ранку! Я отако. Дуже приємне таке представлення святкове. Тань, що зараз читає молодь? Просто цікаво. Молодь читає сучасну українську літературу. Що зараз є сучасною українською літературою? От, до речі, мої колишні одногрупниці, однокурсники так і відразу. А в нас є Укрсучліт, я кажу, ви не повірите, він є. І, власне, чому молодь читає? Тому що сучасна українська література стала дуже такою публічною, я б сказала, такою шоу-бізнесу, таким навіть набриск такий має. Дуже багато сучасних авторів роблять публічні такі різні заходи. Вони дуже часто під музику читають поезію, прозу, роблять такі перформанси неймовірні. Це, звичайно, те, що подобається молоді. Інша ж молодь, звичайно, читає якусь таку, можливо, більш попсову європейську літературу. Це теж є добре, тому що це тенденції. Щодо от цього другого моєї тези, це дуже підтвердилося, коли не так давно, менше ніж півроку тому, до Львова приїхав Бекбедер. І те, що робилось в одному з закладів на його нічному сеті, коли він не читав твори, він просто пробував творити електронну музику свою таку. Так. Це було неймовірне. Але на другу ніч, там була ніч поезії української, і там було набагато більше молоді. Я навіть маю знімку, коли весь зал, всі сидять, слухають Сергія Жадана, і в перервах теж були музикування, і це, не знаю, це більше, ніж 500 молодих людей. Ой, Сергій Жадан, ми вже сьогодні згадували, так, це наше любиме. Наше все. У мене є питання зразу, тому що дуже воно якось так пов'язане з твоїм. Ми сьогодні говорили про те, що як, хто як любить читати книжки, чи от просто от як книжка, та надрукована, чи в електронній версії, та? На планшетах це. Як молодь читає? Напевно, більше зараз на планшетах. Ті, хто подорожує, однозначно використовують. За кермом то слухають, ті, хто їде, то читає з якихось гаджетів, а я можна про себе розповісти. От як та Тетяна Пилипець, як читає? Це вже хтось і чув, тому що я, коли мені подарували першу електронну книжку, я, звісно, як людина, не зовсім молода, але вже не зовсім цього зовсім нового покоління. Я говорила, для чого? Це ж навіть не планшет, тільки електронна книжка. Потім я підсіла. У мене був рік, коли я прочитала більше електронних книг, ніж паперових. У мене тепер є рецепт. Одна на дві. Паперові я читаю дві, електронну одну. І я себе так в такий ритм війшла і дуже комфортно. Але як я вибір роблю? Паперові я читаю ті, що такі, знаєте, тактильних потребують додаткових відчуттів. Понюхати, обкладинки оці живі, різноманітні. Тобто це художня література. Художня література, якісь альбомні навіть видання часто я читаю для задоволення. В електронному форматі читаю те, що треба прочитати. Те, що не можна не читати директор бібліотеки, не читаюча людина. Або зараз я відмовилася від російського контенту в своїх електронних книг вже давно, але є вже українські електронні бібліотеки. Те, що ще не видано, а мені дуже крутить, і воно є українською, я читаю теж в електронному форматі. От так, бачите. А в мене зразу просто питання, якби я себе не відношу там до знавців літератури, ви сказали, є така фраза «європейська попса». От що це таке? От про Бекбедера я згадала, я не знаю, як зреагують українські видавці Бекбедера, але я вважаю, що це така хороша зразок такої десь не бульварної, але дуже скандальної, сучасної попсової літератури. Тобто це не йде мова про якість, це просто якби такий стиль, по суті? Це такий стиль. Я взагалі дуже налаштована негативно, коли люди градіюють на
високе, низьке, тому що деякі люди в певній літературі знаходять свою відраду. Ми не маємо права каталогізувати чиїсь смаки. Я просто завжди за те, щоб всі сегменти від чтива на щодень і до інтелектуального чтива були українською мовою. Чи це перекладна, чи це українська література? От мене, наприклад, одного разу дійсно, я так захотів почати дізнатися, що таке сучасна українська література. Думаю, треба зайти, щось купити. І я купив «Карп». І один з наших друзів мене засудив, каже, тобто сучасна українська література, ти хотів почати з «Карпа» вивчати. Ну, я кажу, ну так, бо чимось вона цікава. А яка ж дійсно сама от, топи? Кого зараз читають? Ну, от я, до речі, теж «Карпу», я на секунду переб'ю, що я «Карпу» теж люблю читати, хоча, ну, напевно, із-за її такого епатажного от стилю її там дуже критикують. Ну, якщо Іренку читати в ретроспективі від перших до тепер, це видно, як людина, виросла, як автор виписується. Угу. А колись давно, коли Ірена презентувалася у Львові, одні з перших таких її публічних спроб розповісти про себе як про літератора, тому що тоді її знали як солістку гурту, був на одній зустрічі наш класик літературознавства і критики Михайло Слабошпицький. Угу. І, звісно, коли вона закінчила свій епатажний виступ по дертих колготах, я пам'ятаю, з якимись такими цікавими візерунками, ми були всі в захопленні. Але всі дивилися на пана Михайла. Що він скаже? Але він сказав, дайте їй 5-6 років, і від неї не відірветься нормальний українець, який живе в таких самих реаліях. Плюс до того, Наталка Іренка пише про те. Наталка згадала. Ми з Наталою просто одну почали поки що в інтернеті подію стосовно мого місця роботи, і вона мене живе в голові. Ірена дуже вміє впливати на соціум. В часи Майдану, от Революції Гідності, вона навколо себе збирала таких творчих людей. І це збирала вона вже як людина, яка словом впливає, яка працює словом. І плюс до того, ви знаєте, чим я дуже люблю «Карпу»? Вона буває в таких екзотичних місцях, вона показує так це життя, і мене не дратує, як дуже часто в світському житті, чому мій сусід, мої друзі, я дуже почасто не можу жити так, а вони це показують публічно. А Ірена показує, що це може зробити практично кожна людина при великому бажанні. Mm-hmm. Коли відпочинок в Албанії став для мене відкриттям. Я спробувала... Як її оця книга? Я читала, але назву ту забула. З дітьми Baby там, Travel. Вона... Baby Travel. Або так. Як не стати куркою, так, фактично. От я вам скажу чесно, так, я от майбутня мама, в мене ще зараз немає дітей, але я така трохи кар'єристка. У мене завжди це було, боже, ну як, а то ж діти, а то ж все, декрет, сісти дома. Як же там це буде? Я прочитала цю книгу, і я дякую Ірені Карпі, тому що я переосмислила своє життя, коли вона з двома дітьми подорожує і в цьому не бачить абсолютно ніякої проблеми, і це так цікаво описує. Я думаю, Карпа змогла, то я не зможу. Так, от і направду, коли ти приїжджаєш на її презентацію, чи вона на презентаціях з дітьми, так, ти бачиш, що це все працює. Що це не піар, що це справді. Абсолютно. Мене, при тому, що вона фрі-чайлд була, і вона навіть хотіла робити аборт, але її переконали, вона залишила одну дитину, і наступний рік ще одна дитина народилася. І вона це публічно визнає, і це натхнення для багатьох. Цікаво, яка книжка її застала відмовити від аборту? Ну, напевно, що теж прочитала. Ну, напевно, так. Ну, я вам сьогодні теж розказував останню літературу, яка мене дуже вразила. Світлана Талан, «Оголений нерв», якщо читали. Так. І ну, це реально, це наше життя, це наша сучасність, це наше АТО. Мене цікавить, що зараз ще є цікавого реально про, про АТО і про, то, про ту війну, яка відбувається в Україні. Про сьогодення, так? Про сьогодення така кількість літератури з'явилася. Про Світлану Талан мушу зачепитися за твій спогад, тому що ми з нею дуже добре контактували власне на Сході. І вона допомагала нам як член журі конкурсу східноукраїнського вперше для 6 областей україномовний літературний конкурс. Ми стали вводити відразу в такий всеукраїнський цей конкурс, щоб дати можливість російськомовним українцям, які себе виписують в українському, українським письмом, дати можливість десь нас догнати. І пані Світлана дуже допомогла нам. Я хочу сказати, що в її середовищі, перебуваючи, коли вона гастролює десь Україною, приходять з Луганської області, особливо переселенці, і вони про щось таке говорять, слухаючи, яке неможливо не заумирати, бо це їхні реалії, вони це прожили. Що стосовно нової літератури, я можу чітко говорити про результати конкурсу «Кальміус». Це близько 120
запросити учасників, фіналістів, бо деякі роботи ми змушені були з журі відбракувати на півфіналі. Майже кожна друга робота, там і дитячий сектор був, і дорослий, і публіцистика, і драматургія, кожна друга робота пов'язана з подіями сучасними. Дехто з журі говорив про те, можливо, не варто так по-свіжому йти. Це для когось як різати по-свіжому, для декого це, можливо, є можливість війти в літературу на такій складній темі. Ну, моя думка така, що це має відстоятися. Я завжди, коли автори, я якісь чую діалоги, диспути, я говорю, давайте спочатку напишемося багато, а тоді з того написаного виберемо, що залишиться для нащадків. Наразі ми на такій стадії, коли нам треба всього і більше, щоб на нашу територію чужого менше заходило. Тому стосовно цих творів в мене така думка. Для мене знаковим вже є казка про Майдан. Я вважаю, що Христя Лукащук з казкою про Майдан вже нас інтегрувала, коли ми на цю тему зможемо сказати будь-якій людині будь-якої нації, будь-якого часового простору. І графка «Війна, що змінила Рондо». Це артбуки, які пояснять ситуацію в Україні теперішню будь-кому і в будь-який час. Оце для мене вже такі, які залишаються. Це я вже знаю, що я буду читати. Це є артбуки, ти не розраховуєш там багато тексту, але це, знаєш, такий, така річ, коли тебе не вистачає слів, а от емоції, коли, знаєш, буває, це такими речами дуже зможеш показати будь-кому, що ти відчуваєш. А з художньої літератури що порадиш прочитати українську? Я зараз вже півроку як прочитала практично, але мене не відпускає ця книга, тому що вона стала кращою книгою за версією BBC і Тетяна Малярчук, Таня Малярчук «Забуття». Я буквально десь два дні тому писала їй особисто, що рада за відзнаку, що книга відзначена, що це абсолютно заслужено. Але я років 20 їду у справах через вулицю Липинського. І в мене завжди, я щось знала про цю людину, може більше з історії, з уроків історії в університеті. Але коли я прочитала про нього такий художній твір, я тепер вже спокійно ту вулицю переїжджати не можу. І я розумію, що за такою однією історією ще тисячі-тисячі історій. Саме чому зараз ця книга для мене, це художній текст, але там, знаєте, прописано дуже цікаво, як поляк за походженням і за ознакуванням, аристократ, вибрав абсолютно українськість, пішовши в розріз з родиною, з коханням, і прожив для України, для українців, і помер для України, для українців. І це такі, ну, абсолютно не порожні слова. І зараз в контексті подій ця історія дуже важлива, щоб ми розуміли про сусідство, про солідарність і такі речі. Ну, питання, яке я мушу задати, я знав, кому я буду задавати, це Шкляр. Коли фільм вийде, ти маєш на вас? Ні. Ну, коли фільм, це одне. Як ставитися до того, що він пішов в політику? Я особисто, я можна сказати, зараз говорить Таня Пилипець, як Таня, як українка, яка ходить на вибори. Я теж пробувала йти в політику регіональну. І я думаю, що це його такий особистий, приособистий вибір. Які внутрішні мотивації, я не знаю. Але мені його стало не так цікаво читати. Як Таня Пилипець. Але я розумію, чому це. Якщо він по-чесному це робить, він витрачає всі свої сили там. І я вам скажу більше, в Запоріжжі на книжковій толоці була така жартівлива премія, назву не буду оголошувати, вона дуже кумедна, за найкумедніші еротичні сцени. І анонімно голосували учасники, і він переміг з уривком з Марус. Ви, напевно, знаєте. Це, напевно, тому що він все одно талановито пише, тому що дуже неймовірно талановито, але чому саме смішна еротична сцена? Тому що він не міг стільки вкласти в текст, скільки він вкладає зараз свою таку діяльність. Ну, але загалом це глиба, я в певний момент не могла уявити, що якусь книгу я його не буду читати. Не знала, що я буду Шкляра читати постійно. Ну, але я і вичитала, по-перше, вже тексти, і по-друге, я так і від Матіос, мені здавалося, що я дихати не буду без її текстів. Але з'являється щось нове, ти йдеш далі, це абсолютно нормально. Ну, от візьмемо його, «Чорне сонце». У нас є з Максимом один спільний товариш, ми купили якось паралельно ті книги, якраз коли був форум видавців, прочитав, і воно так чіпляло. Ти читаєш, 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 і таке враження, що десь тебе обрубало. От не дописав. Можна сказати, що це от у Львові проходить форум видавців, що люди просто підганяють свої книги під форум видавців. Але зараз ми говоримо не про Шкляра, можна вже? Можна.
Це точно. Тому що з перекладами на українську це можна відчути, ну, фізично. Можу назвати відразу 15 прикладів, ну, просто не про це тема. Коли люди перекладали, ну, фактично Google перекладач, ти відкриваєш, на в мене там традиційно 41 сторінка, якщо це велика книга, ти зчитуєш 2-3 сторінки, ти розумієш, що там редактор навіть не був, там десь коректор трішечки закінчення поміняв, це тому що форум і треба модну книгу. Так було зі всіма оцими такими от попсовими серіалами, які видавали не дуже добросовісні видавці. Так. То є великий резон. Але в цьому і великий кайф. Тому винні видавці, Юр, зрозуміло. Ні, ну, так, але що мається на увазі, ну, от, реально дуже популярна подія, як форум але видавців. Але це нас тішить. Це модна штука, всі підпідають. Коронне слово – модна. Модна. А ти хочеш, ти розпіарили книжку, ти хочеш… Ти думай. Зробили повкладину на вас. Зробили її популяризацію, ти приходиш, і вона тебе на перших сторінках реально починає чіпляти, а потім в кінці ти розчаровуєшся. Але дивіться, яка сила слова. Навіть в тому, наскільки нами можна слово маніпулювати. Я кажу, при гарній рекламі товар не потрібний. Так. Ну, десь так. Як ти думаєш, Таня, модно читати зараз? Можна сказати, читати модно, щоб от самому там... Коли я працювала з дітьми і з такими молодими підлітками, це у нас був один з таких брендових слоганів, ми його вигукували на різних акціях. Насправді це модно. Але ми живемо ще, і я, стереотипами отої постсовєтщини, коли це найчитаюча країна має бути, і кожен має читати там 20 книг в рік. Читання – це дуже елітарне заняття. І я кажу, хто мені нав'язує думку про те, що читати на це нема часу, ну, світ іде вперед. Кажу, ви вважаєте мене ретроградною, ну, хто мене знає трошки ближче, то, що не заважає мене за людину якусь відстало. Але я встигаю читати. Тепер дивіться, якщо ви не читаєте і не читайте, тому що читання – це найдешевший і найпростіший спосіб стати елітою, богемою. Ну, це завжди було елітарне заняття. Раніше, тому що книга була дорога, потім, тому що освіта була не така доступна, щоб читати якісь книги вартісні. Ну, а тепер це тому, що тільки людина багата, внутрішньо і всякого іншого, тому що зараз книги теж є дуже цінні, матеріальному розумінні. Це тільки людина багата у всіх розуміннях може собі дозволити бути читачем з великої літери. Я себе таким почуваю, і тому мені якось легше переходити якісь випробування, тому що ця елітарність мені є, вона прийшла до мене з читання. Коли я це пояснюю молодим людям в такому контексті, вони через 2-3 дні зазвичай подумають і теж на це погоджуються. Ну, дивіться, я, наприклад, перепрошую, ціную книгу, ну, напевно, і тому, що от мій тато розповідав, у мене дома велика бібліотека, я вже як продовжую цю традицію, в мене вже своя сучасна бібліотека. І от тато мені як розповідає, як вони стояли ночами в чергах за тими книжками, так? Тобто наскільки це все було важко. То я розумію це, я ціную. А от чи сучасні, от зараз підлітки там, ну, молодь, певно, що може і знає. А підлітки, от чи, ну, в них же зараз що, люба крамниця, заходь, бери там через інтернет, купуй. Чи цінують от вони, власне, оцей момент? Чи нема такого, що от лежить, набери, а не хочу? Звичайно, що це знімілювалося, тому що я ще з татом ходила в ці нічні черги. Ну, бачиш. І тато мій, як дитина репресованої політично, за політичними мотивами, вчитися можливості не мав. Але він гіперосвічена людина, тільки тому, що він багато читав. Але сьогодні є інша фішка. Коли ти говориш, що Джоан Роулінг – найбагатша людина в Британії, жінка після британської королеви, і це королівське багатство, вони ж не її приватні, це номінально її багатство. А Роулінг заробила сама-самісінька. Це дуже впливає на молодь, на підлітків. Ось мотиватор, коли ти наводиш приклади успішних фільмів, коли ти розповідаєш про Кінга, оце взагалі така цікава історія. Ми зараз маємо Макса Кідрука, і я кричу, нарешті, люди. Згадали, нарешті. Макс. Мовчу, думаю, зараз щось не то ляпнув, може він не в фаворі. Макс був божественний. Макса екранізуйте, дайте гроші на екранізацію, ну, будь-якої книжки. Гаррі Поттера чекаю більше, ніж другого Гаррі Поттера, розумієш? Ось, але він говорить про те, що він фанат Кінга, Кінга насправді він, звичайно, що він обізнаний, начитаний, але він настільки самодостатній, але він змушений користуватися такими паралелями, щоб молода людина, тому що от мій син зараз в періоді кінгоманії, це 12-15 років вступ. Я вам скажу більше, я теж в періоді тому. Але чому? Погодься, тому що багато книг. В нього настільки багато книг, що ти... Але вже, от я вже починаю замічати, що останні там 5-6 останніх книжок, ну, вже видно, шаблони пішли. Просто, так кажемо, копірувати ставить. Абсолютно, але Стівен Молоченка... Стівен Молоченка, він це визнає, каже, робіть як я. Так, і все. Робіть як я. Це успіх.
зробіть фабулу і нарощуйте м'язи. Але коли ти бачиш його екранізовані твори, це зовсім друге. І молоді люди там читають, а може щось самому спробувати, експериментувати. І це має надихати. Оце скоріше тепер мотивація, ніж цінність самої видрукованої книги. Тань, ти багато читаєш, це ми вже зрозуміли. Так. Робота в тебе така, окрім того, що просто ти як людина читаєш. А от мені цікаво, бо я особисто не знаю. Ти колись сама пробувала щось писати? І, можливо, є це щось таке в планах, якась мрія така потаємна. Так, ми дуже підставили. Я дуже крута. Я ніколи нічого не писала. Ніколи? Ніколи. Ні одного віршика. Навіть сценарія. Ні, ну сценарій я кожен найбільше. Я маю на увазі, в мене немає душевних потреб. Найбільший мій емоційний стриптиз – це Фейсбук мій. Я там настільки щира, що мені того достатньо. Мої пости – це моє життя. Я вірю до сих пір в силу Фейсбуку, що він такий. Такий помічний, що це як другові розповісти. От тих дописів мені достатньо. Так як я вчилась на українській філології, мої подруги дуже часто стали письменницями. Почасти всі мають літературні якісь спроби і дуже відомі серед них, яких я надзвичайно люблю читати, презентувати, просто товаришувати. Моє натхнення, моє середовище. Я настільки цим наповнена, що мені нема потреби. А чи може проста людина без спеціальної освіти написати книгу? Ну, просто відчуття якесь, а потім знайти видавця, наприклад, і щоб він вже відредагував. Ну, коли дуже сильно муза зацьомає, то так. Я зараз, правда, не про не текст, а ось Настю Стефорак відразу. Ти говориш, я згадую, її диплом, який вона придумала в голові, намалювала, українське прислів'я, став однією з найуспішніших книг, виданим у Львові, в видавництві Старого Лева. А тобто, це дівчинка можна. Придумала, не знаю, Стоня розповідала, що снилось, думала. Це її диплом. І настільки в ціль. Ну, але вона вчилася до того, звичайно, що це не в один день, але це її муза прийшла і поцьомала в тім'ячку, щоб така книга з'явилася. Тому я вірю, так само що... можна і всі дописи з Фейсбуку просто зібрати за останні 10 років і видрукувати. Зоя Казанжі. Дуже рекомендую. Понял? Я Зоя на одній волні. Так. Колись Таня Пилипець ставила це запитання мені, а тепер я мушу поставити це запитання їй. Улюблена книга. Ти що тоді казав мені? Таке не можна питатися. Я сказав правду. Я вам скажу, я йшла сюди, то єдине питання, яке я вгадала зі всіх, що ви мені задаєте. Ви дуже креативно підходите до цієї теми книжкової. Насправді, я не маю улюбленої книги. Але от сьогодні я згадувала дитинство. І мені, я мушу це сказати, бо це якась травма. Я дуже любила Кіра Буличова. Дуже любила Кіра Буличова. Але коли я стала дорослою, я дізналася, що дуже багато українських авторів, сучасних, які тоді вчилися в Москві, бо літературний інститут – це була вершина, вони працювали на нього літературними неграми. Так, ну так. І я маю такий дисонанс. Тому я зараз згадую з дитинства найбільше Бредбері, Любен Ділов, Зоряні пригоди, Нумі і Нікі. Я дуже любила цю космічну тематику і про любов там, і про манну кашу, і про те, як людина дорослішає. І ви знаєте, я цю книгу шукаю. І я знайшла російський переклад в Москві, і мені його запропонували за $300 викупити на барахолці такій книжковій. І я, якби це було не в Москві, я б, можливо, би купила для себе цю книгу, бо я її позичала в бібліотеці. Свої, де я потім працювала. Потім вона вже була знищена, її списали, і я залишилась від цієї книги. Тому Любен Ділов, Зоряні пригоди, Нумі і Нікі, якщо хтось десь готовий, всі почули. Тут така ситуація, ти можеш це прорекламувати. Тобто сказати цю книгу. І, якщо до $300, то куди? Так, якщо до $300. Купо курсу 27. Це болгарська така класика дитяча. Пригоди хлопчика і дівчинки, підлітків, які вирішили в один день не піти до школи, а полетіти в космос. А, ну так як Марія Мірабелла. То. Так, так, так. І в космосі вони дорослішають. І так як вони вдвох, вони всі свої такі інсинуації з дорослішенням пов'язаним в просторі. Особливим натхненням для мене є Жадан. Всі його тексти прозові, поетичні. Це лік. У мене над робочим столом вдома і скоро на роботі новій буде поличка Жадана. От зараз «Пливи, рибо, Жадан пливи» легко читається. Легко читається. Про важкі теми. Так. Про важкі теми легко. І то мені співзвучне, мировесники. І коли хтось говорить, ой, в нього така там в текстах чорнуха, я кажу, я з тим жила. Ми з цього виросли. Максим з тим жила, стоючи. Господи, в душі. Ми з цього виросли, ми щасливими людьми стали. Ти ж бачиш, у нас є тут сьогодні книга Жадана. Я її бачу, я з нею потримаюся, маю таку. Ні, а в нас ще є одна. Як і коли розповідати своїм дітям про секс?
така ну, до речі, ця література, якою я зазвичай читаю в електронному варіанті. Угу. Це просто Юра взяв, що своєму татові дати. Бать, ну що, де ти був? Де ти був? До речі, книга нашого оператора, він мені сказав десь почитати. Я дуже рекомендую. А зараз «Пливи, рибо, пливи» – це арт, один вірш Радана. Знову ж таки, Христя Лукащук намалювала, і це так відкрила будь-яку ілюстрацію з однією з Рим. І відразу якось ти на таких хвилях, які тобі потрібні. Насправді улюбленою книгою любого адекватного людини, звичайно, є трудова книга. Та трудова книга, тому що без неї зараз просто нікуди. Без трудової як же ж пенсії. Таку не купиш. Ну дійсно поговорили сьогодні. Мені дуже сподобалось спілкування про літературу. Я розмова така класна вийшла. Я знав. З ким і про що говорити? Про я вже розслабився після кідрука, значить. А Максим теж розслабився. Ну, але в нас просто не так багато часу. Ми будемо ще запрошувати, коли будемо говорити. Я ваша сусідка за поворотом, як кажуть наші сусіди, так що в будь-який момент прийду перед роботою. Друзі, це була Тетяна Пилипець, директор Львівської обласної бібліотеки для юнацтва. Куди то приходити? Площа Ринок 9. Ми по сусідству з копальної кави. Ми зараз закінчимо ефір. Читати. Дякуємо. Ранок до трьох триває. Ми дуже-дуже скоро до вас повернемось.